Добрий день, я журналістка «Київпост». Сьогодні з нами Олег Болдирєв, співробітник Укроборонпрому, ветеран АТО, письменник. Олег, добрий день. Добрий день, Олександр. Скажіть, будь ласка, як ви почали свою роботу в Укроборонпром? У вас така цікава біографія, ви служили в АТО, ветеран, тобто ви письменник. Чому Укроборонпром? Як так сталося? По-перше, завжди хотілося бути дотичним до оборонців. А по-друге, як і інші люди, ти приходиш на роботу, спілкуєшся з майбутнім керівником. Якщо знаходяться спільні цінності, у нас знайшлися. Потім поліграф. Поліграф? Так, звичайно. У нас всі, хто приходять на роботу, всі проходять поліграф. Я вже проходив за 8 місяців своєї роботи двічі його. Це всі співробітники? Так, без виключення. Я так бачу, що цікаво, який поліграф. Десь години 3,5-4 займає. А можете сказати, які питання? Питання направлені на те, наскільки людина адекватну інформацію надає про себе, там у резюме чи у співбесідах. По-друге, на співпрацю з сторонніми различними організаціями, там, іноземними, неіноземними. На те, наскільки фінансовий важіль може бути значним у її роботі. Весь час була така практика в Укроборонпромі? Знаєте, я прийшов в Укроборонпром, коли там і зараз є генеральним директором Юрій Веніамінович Гусєв. При ньому така практика. Якщо була до нього, я цього просто не знаю. Є люди, які, наскільки мені відомо, не пройшли поліграф. І не були там прийняті на роботу, чи з ними не був подовжений контракт. Я рахую, що у секторі безпеки і оборони, так можна сказати, поліграф має бути обов'язковий. Для Росії важливо впровадити своїх агентів саме у підприємство Укроборонпрому і в сам концерн. Дуже важливо перевіряти співробітників на поліграфі в тому числі. У нас є посада заступника генерального директора з безпеки. У нього там досить потужне управління, яке там багато всього відпрацьовує. У співдружності, у співпраці з нашими спецслужбами. Тому боремося. Чи вдається підприємствам Укроборонпрому ефективно працювати за умов постійної небезпеки, ударів з боку Росії, дійсно якихось саботажних рухів, які можуть теж відбуватися? Чи вдається ефективно працювати зараз під час повномасштабного вторгнення? Ви знаєте, на це питання краще відповісти так чи ні, чи не відповім. Але я хочу сказати наступне. По-перше, тільки у травні президент нагородив державними нагородами 16 співробітників Укроборонпрому, з котрих 5 посмертно. І по-друге, наскільки ми ефективно працюємо, я точно не буду коментувати. Як змінилась робота Укроборонпрому? Чи змінилася якась стратегія зараз? Який фокус роботи концерну? Якщо ви можете відповісти. Завжди, коли говориш про оборонку, ось я ловлю себе за хвіст. Треба якомога менше сказати, тому що там є певні причини з того. Це не тільки тому, що це таємно. Там ще є декілька причин, там моральні, етичні причини. Як змінилася робота Укроборонпрому? Дивіться, я прийшов в нього в грудні, а війна почалася через 2,5 місяці. Сказати, що я там дуже багато зрозумів, як він працює, але я розумів основні напрямки. Напрямки цінності, куди ми рухаємося, що ми будемо робити. Весь ОПК, всі ланцюги, це ж не просто кучка заводів, це ланцюги, зав'язані друг на друга, на сторонніх постачальників, на закордонних постачальників. Ось це треба було не опустити. Воно все повинно було працювати. Я знаходився в Укроборонпромі з 24 лютого, приїхав і там залишився. Деякий час ми жили там. Генеральний директор і його зами всі були на місці. Я, чесно, вважаю, що саме тому ми нічого не впустили. Будь-яка людина, яка послухає, скаже, молодець, ви нічого не впустили. У мене є докази. Я не буду говорити цифри, бо реально не маю права. Але скажу так, в нас основний танк – це Т-64. Деякі танки ми ремонтували вже по декілька разів. І вони їздять. Вони стріляють, вони б'ються. Судя по лінії фронту, яку ми маємо через півроку після початку повномасштабки. Значну частину цих ремонтів робили підприємства Укроборонпрому. Як змінилася наша робота? Це треба висвітлювати напрямки. Напрямки є.
Вони такі, іноді бувають такі напрямки, що до цього ми навіть не рахували, що ми можемо і повинні це рухати вперед. А тепер ми рухаємо. Але подробиць, вибачте, можливо, я занадто застережливий, але подробиць не можу зараз сказати. Чи змінилися принципи роботи з нашими західними партнерами? Була співпраця, але не було такої повномасштабної співпраці з міжнародними компаніями західними. Чи змінилось щось зараз? Олександра, дивіться, є співпраця, ми щось купуємо, є співпраця, ми щось разом над чимось думаємо, є співпраця, ми щось разом виготовляємо, є співпраця, ми щось розробляємо і будемо виготовляти. Це різні види співпраці. Наскільки інтенсивно стало все? Західні партнери, це в першу чергу, чи це уряд? З урядом там, з деякими урядами, які нас підтримують, там все стало швидко, дуже ефективно, дуже потужно, я б сказав. Частні компанії, ми проводимо аналіз. Ми шукаємо іноді вивчаємо їх інформацію, яку вони надають. Ми шукаємо напрямки. Напрямки нам окреслені чітко. По-перше, це Верховним Головнокомандувачем. І, по-друге, це Головнокомандувачем Збройних сил України. Напрямки окреслені, записані. І дана команда условна. Ось тут працюємо, у цьому напрямку. Чи посилилася співпраця? Вона стала іншою. Приведу приклад. Він, можливо, не відображає всього, що вони ходять, але він цікавий. Наразі ми найкрупніша війна в Європі з часів Другої світової. Наразі ми це для западних частних фірм, у тому числі оборонних фірм. Ми полігон. У нас можна пробувати, використовувати, експериментувати зі своєю зброєю. Чи треба це нам? Так, звичайно, треба. Чи треба це їм? Ну так, якщо можна. Чи це предмет нашої співпраці? Я гадаю, що предмет нашої співпраці – це спільна розробка і виготовлення, чи суто наше виготовлення. Ми орієнтовані не на закупку і на просте використання якихось чиїсь технологій. Ми орієнтовані зараз на те, щоб виробляти самі. Для спільного виготовлення і такої тісної співпраці зазвичай іноземні партнери ставлять вимоги щодо прозорості, ефективності, боротьби з корупцією, можливо. Чи впроваджуються якісь такі реформи, чи планується впроваджуватися якась корпоратизація, чи планується підприємство у вас в концерні? З початком повномасштабної агресії ми працювали там дещо іншим способом, чим працювали у мирний час. Условно мирний. Це він не мирний. Ми працювали по-інакшому. Спочатку це був дичайший кризис-менеджмент, потім він почав більш структуруватися, більш вперед, наче почали дивитись, ми протримаємося ще 2 тижні. Так, треба робити оце. Потім ми зрозуміли, що та реформа, котра, якщо не помиляюсь, це закон 3822, та реформа Укроборонпрому, яка була започаткована, її потрібно докручувати, її потрібно робити. Ми на виході отримуємо більш ефективну модель взаємодії, більш ефективну, давайте просто зброю. Більш ефективну зброю. Тому вона буде продовжуватися, ця трансформація, певним чином у певні терміни. Говорила з послом Франції, і він жалівся, що існує на певних шаблях Укроборонпрому якийсь спротив, але це було пару років тому. 24 лютого ввечері нас у Укроборонпромі було 12 людей. Це включаючи охрану. 25-го – 16. Деякий час жили в концерні. Тому що комендантська година, тому що стрільба на вулицях, там і небезпека. За цей час я дуже багато вже людей пізнав, тих, яких бачу просто у коридорах. Я вже пізнав, що це за люди, що вони можуть, про що вони думають. Цікавий досвід. Кривавий, але цікавий. Вели себе не так, як я від них очікував. Момент часу я очікував, що концерн і його керівництво буде виїжджати, принаймні, на Західну Україну. Тому що це логічно, це такий орган, це управління великим, дуже великим ОПК, там десятки тисяч людей працюють. Логічно було б, що керівництво поїхало. Коли 25-го вже ми встали, я пішов, просто спросив, ми собі думаю, якщо вони виїжджають, то я там залишаюсь, це мої вже особисті речі, що мені робити далі. Мені сказали, в смислі? Працюємо.
Людей мало, роботи багато. 3 доби ми відкрили ворота і видавали з підприємств, зі складів все, що в нас було. Все. Найближчі військові були, ми їх хватали, він підписували акт на броні. Ось, забирали танки і викатували. Забирали зброю, викатували. Ми максимально видавали все зі своїх підприємств. Принаймні для того, щоб якщо розбомблять, то не загине зброя, і щоб максимально носити те зброю Сили оборони України. Наприкінці останні дні лютого ми сформували добровольче формування. Воно повинно було діяти згідно бойового розпорядження командувача Сил територіальної оборони. Тоді це був бригадний генерал Галушкін. Наше ДФТГ має номер 1. ДФТГ номер 1. Бойове розпорядження підписано Галушкіним. В ньому було 11 пунктів наших задач, котрі ми повинні були виконувати, окрім того, щоб не впустити Укроборонпром і все робити правильно, і виробничні цикли не потеряти, і все інше. Додатково 11 пунктів бойового розпорядження, БРК. Ось так. Все одно вибір кожної людини, да? Там залишитись чи втекти. Були ж, мабуть, такі, що і втекли. Так, звичайно. Вектор моєї уваги, вектор уваги, я так гадаю, в принципі, Юрія Гусєва і там всіх наших керівників, ті, хто що залишилися і є. Якщо люди втекли там з кінцями, да? Не просто евакуювалися від обстрілів столиці, а втекли з кінцями. Нема часу про них думати. Працюємо з тим, що є. І з кожним із них потрібно було працювати по телефону, можливо, їхати, по колу якомусь там онлайну. Треба було пояснити, що робити, куди бігти, відповісти на всі питання людини. І саме основне, треба було це саме те слово, треба було заставити їх повертатися до роботи. Тому що ми розуміємо, що з першого дня, коли пішли бої, з першого дня, як мінімум, почала вилітати бронетехніка. Хто її буде чинити? Є певні підрозділи Міністерства оборони, ну і є ми, наші танкові заводи. Хто її буде чинити? Як? У який срок? Які терміни? А як документально оформляти? А де брати кошти на це? Все безліч питань, на котрі повинна давати відповідь. Укроборонпром не їх дав. Ми тут сидимо. Танки їздять. Лінія фронту втрималася. У нас більше 120 обстрілів наших заводів. Деякі захвачені, деякі зруйновані. Дуже багато всього відбулось внутрі ОПК. Я гадаю, що співробітники підприємства «Укроборонпрому» це наразі буде дуже недооцінені люди. Жили на заводах, жили в бомбосховищах. Чи там, що вони рахували бомбосховищем, жили, працювали, їли, працювали. А директори цих підприємств, вони теж проходять поліграф зазвичай чи ні? Так, наскільки мені відомо, так. Це значить виключається, що там якісь зрадники правильно сидять? Дивіться, от чисто моя особиста позиція, да? Ну, зрадник, щоб зрадив ефективно, він повинен зробити певний там обсяг роботи, обсяг якихось дій. Гарантувати навіть поліграф не може нічого. Але з висоти цих 6 місяців ми працюємо, ми стоїмо. Щодо поліграфу, це дуже висока ефективність. Дуже важливо знати українцям, що вони можуть бути впевнені в Укроборонпромі, що все працює ефективно, що ми виключаємо агентурні дії, проходять поліграф принаймні. Да? Це дуже гарна новина, я тому вас так перепитую. Да? Олександра, дивіться, навіть я менеджер проєктів. Менеджер проєктів – це не керівний склад. Я проходив його двічі, вже за ці 8 чи 9 місяців. Якщо б я його не пройшов, я б тут не сидів. У мене ще таке питання. Україна, в принципі, може виробляти ефективну зброю. Да? От Стугна – це дуже ефективна зброя. Наскільки Україна планує, можливо, ще виробляти якісь нові види зброї, чи планується? Я скажу так, усі ці проекти – це чорна штора. Я нічого не можу сказати про них. Сподіваюся, що ніхто не буде про них нічого казати. Хотіла ще спитати, гіпотетично, да, ми бачимо, як Хаймарс, яка це ефективна зброя, да, чи може гіпотетично Україна виробляти аналоги такої зброї тут, українські? Гіпотетично, я читав в інтернеті, що так. Давайте зрозуміємо, чому Хаймарс і чому Укроборонпром, і як це все зав'язано. Я можу розказати там, я читав в інтернеті таку от історію. Ми працюємо, виготовляємо низку номенклатуру озброєння та військової техніки. Працювали, наростили і виготовляємо. Саме тому, що ми це виготовляємо, ця номенклатура не запрашується нашим керівництвом держави у іноземних союзників, а запрашується інша. Розумієте?
Вони можуть зосередитися на випрашуванні хаймарсів, на заказі хаймарсів, на роботі та на своїх рівнях, що саме для хаймарса того потрібно. Чому 3 сімки, чому 270. Іншого озброєння не просити, бо воно в нас там чи є, чи ремонтується, виготовляється і може бути задіяно. Зрозумійте, западні партнери виділяють ліміт грошей на допомогу. Все, що буде з'їдено танками, все це не додасться у хаймарси. Якщо ми, як Укроборонпром, якщо зараз закриваємо частину цих потреб, закриваємо. Тому можна попросити більше хаймарсів на ті ж гроші, ну і більше 3 топора, більше іншого озброєння. Логіка, війна, вона врахується, ви ж знаєте, вона врахується від економіки. Немає просто слова «ми дамо вам хаймарс». Ми дамо вам базу, ми дамо вам знання, ми дамо вам хаймарс, але в кінечному ітозі це все розраховано на якусь суму грошей. $1 мільярд, 50 мільйонів доларів. Чим більше ми закриваємо саме, тим менше нам просити. Чи можемо ми виготовляти? Я скажу чесно, зараз буде поставлена задача все кинути і перейти на розробку свого хаймарса. Я, кстати, навіть не знаю, можливо, така задача і є. Ну, мені не поступало, я іншим проєктом займаюся. Кількість зброї, її номенклатура, вона настільки величезна, а що для цього потрібно було б роздути штати в десятки, можливо, разів. Ми живемо в воюючій країні з дуже сильно, м'яко говорячи, прохудівшися економікою. Ми скорочуємося. Укроборонпром зараз скорочується. Потрібно знайти ту грань між економікою і можливостями. От ми і шукаємо. Ну, точніше, не шукаємо, а діємо згідно цієї грані. Яка, на вашу думку, країна більш за все допомагає? Я не можу сказати, тому що, дивіться, я не знаю, і ви не знаєте. І ніхто не знає, окрім тих людей, що підписують папери на прийом озброєння. Ми можемо думати, що завгодно, але пересічна людина узнає, що нам передали якесь озброєння, коли воно вже доїхало до фронту. Не просто переїхало кордон, а доїхало до фронту. Справжні обсяги всього, що надається, вони нікому не відомі. Будь-яка кількість специфічної зброї і боєприпасів іноді, я читав в інтернеті, дається невірно. І, може, навіть деякі види зброї теж даються не зовсім повно, правильно? Хто знає, що пишуть в інтернеті. Ну, добре, дуже дякую вам за інтерв'ю. Дякую за вашу роботу віддану. Дякую вам, що запросили, і дякую, що працюєте. Удачі, перемоги нам всім. Так.